На Росії у воронежі сталася бавовна. Як повідомляють пропагандистські змі і телеграм-канали, невідомий безпілотник, нібито із вибухівкою, влетів прямо у багатоповерхівку. Пролунало щонайменше два дуже гучних вибухи. Відео з місця інциденту публікують у мережі. Ймовірно, також працювало славнозвісне ПВО русських. Місцева влада заявила, що вже відомо про щонайменше двох постраждалих росіян. Нині встановлюють звідки прилетів БПЛА і кому він належить.